За статистикою, число дітей, народжених з вродженими вадами серця, збільшується з кожним роком. Це дітки, які при народженні мають уже анатомічний дефект у серці. Ці вроджені вади серця призводять до роботи та серця та функції серця, серця і магістральних судин. До ВВС вроджених вад серця відносять такі навіть порушення ритму серця. По Україні зустрічаються 5-8% вад серця серед всіх вроджених аномалій у дітей. Тобто це 5-8, а зараз вже трошки йде збільшення, навіть до 10 вад серця на 1000 новонароджених діток. Найчастіше причиною серцевих хвороб у дітей є фактори, які впливали на них ще до їх народження. Перенесені такі, як вітряна віспа, паротит, так само мамою можуть спричинити ваду серця у дитини. Золотим стандартом виявлення вроджених вад серця, антенатально навіть, являється УЗД-обстеження. І діагностика зараз є на дуже доброму рівні. У більшості випадків вроджені вади серця у дітей вдається виявити ще до їх народження. Однак існує і ряд клінічних симптомів, які вказують на захворюваність серцевої системи малюка уже протягом перших днів його життя. Це кволість, фіалість, дитина відмовляється від грудей, дитина погано набирає вагу. Звичайно, такі симптоми, як синюшність, тобто ціаноз, або аноксія, або гіпоксія по термін, коли не вистачає кисню всім органам, в органам дитини, коли з'являється, є ціанози різних видів, є локальні ціанози, наприклад, коли посині навколо ротика, переоральний ціаноз, переорбітальний, ціаноз пальців рук, ніг, а є ціанози тотальні, коли дитина вся синя. Хвороби серця можуть бути вродженими і набутими, проте позитивно впливати на роботу цього органу можна і потрібно, дотримуючись простих порад лікаря. Здорове харчування мами і сім'ї всієї, звичайно, вживання омега-3 поліненасичених кислот, вживання необхідної кількості води, це 1,5-2 літри в день, здоровий сон, збалансоване харчування по жирах, білках, вуглеводах, вуглеводних. Щоб зберегти серце здоровим, лікарі радять відмовитися від шкідливих звичок, приділяти увагу фізичній активності, збалансовано харчуватися, уникати стресів та перенавантажень, дотримуватися режиму сну та відпочинку, частіше посміхатися та радіти життю.